Всім привіт! Друзі, ви на каналі Фабро. Сьогодні в нас... Сьогодні в нас 10 лютого. Приїхав я на пасіку. Зараз підійде Славік. Трошки попрацювати нам треба. Потрібно розложити канді. Ми в такий час кожен рік розкладаємо канді. Не того, забіжу наперед, не того, що там в нас нема кормів. А знаєте, кілограм канді не так-то і дорого коштує, але ми положимо. І кому треба, ті візьмуть, кому не потрібно, ті не візьмуть. Воно в нас все одно піде, ця канді піде на нуклеуси, у нас є ще мікронуклеуси, тому підуть в кормушки. Ну і якщо щось таке піде на весняний розвиток. Тому зараз я перевдягаюсь, там десь їде Славік і переходимо до роботи на пасіки, на одному стачку, на другому. Будемо розлажувати канді і буду, друзі, знімати, це буде блог-влог, все про все, що попадеться цікаве, та й буду вам показувати. Так що, кому нема що робити, або навіть є, але цікаво, влаштовуйтесь і приємного вам перегляду. А це ми, друзі, заїжджаємо до село, до мене, там де пасіка у нас. Це я заїжджаю, нас зустрічає ось такий ліс, дуже великий ліс, дуже багато, так сказати, корисних дерев для бджілок. Тому, ну, місто шикарне. А ось дивіться, в мене є пахучка-вонючка Фабро. Так, і ось окремо в нас тут є повністю акацієвий такий гайок. Ось він, молода акація, не така вже, як то кажуть, велика, але цвіте дуже добре і рясно. Тому є акація. Так, ми акацію не качаємо товарну, в нас її таких немає об'ємів, але бачите, по цю сторону і ось село наше. Іскрівка! Село Іскрівка, друзі. Кому цікаво, пасіка де знаходиться. І що я хотів сказати? Площі акації невеликі, але вони є і трошки, як то кажуть, підтримуючи взяток. У нас рутівська система, корпусами рутівські, тому вони мед, якщо є, розмазують по корпусу. Ми його практично ніколи не збираємо. Він у нас попадає, якщо він є, до чорноклену. Чорноклен, акація, трошки липа, тоді такий мікс виходить. Виходить дуже добре. Так що якось так. Їдемо далі. В'їхали ми на нашу вулицю. Дуже добре, що проїхав трактор, прочистив дорогу. Можна доїхати прямо до пасіки. Собаки ось не хочуть тікати. А ось наша пасіка. Дуже добре, сусідів майже немає. Ми нікому не заважаємо. Тому якось так. Ось руй наш охоронець. Так наша пасіка. Так що, і он наша пасіка. Так, буду прориватися туди до двору, бо там на мило попробую, чи заїду, чи загрузну. Так що, якось так. Так, друзі, ось ми отримали канді. Тут у Славіка десь. А ну, Славен, що за канді у нас тут? В таких ящиках. По 26 кілограм, по-моєму, в ящику. Вон тут написано. Це канді, ану, Славік, покажемо людям. Ми 3 роки вже беремо підряд у Олександра Маринюка. Дуже якісний канді, ну, ніяких проблем не було. Робиться з цукрової пудри дуже мілкого помола і з ГФС. Ось отакі вже, бачите, пластини. Кульочки такі, ну, м'якенькі, бджолки їх ми там робимо прорізи трошки, і бджолки їх, ну, зараз м'яко, хоча на вулиці мінус 2, нам просто немає часу, можна було б дождатися теплої погоди, але нема. Оце таке канді, тому ось покажу, хай буде реклама, друзі, для вас, кому це потрібно. Скажу відверто, ці ціни там різні, від об'єму залежить. Ось у нас тут 300 кілограм ми замовили, щоб сюди по кілограмчику розложити і туди, на другий. Ось у мене вони ще тут в машині. Канді в ящиках. Тут і ващина дубовиків. Лита ващина теж отримав.
Це, друзі, вищину цю вже отримав я за те, що я рекламую дубовиків. Тобто це за, ну, я ж відвертий чоловік, так що мені нічого боятися. Я не вкрав, я заробив, тому прислали мені вищину за рекламу, яка йде на початку відео, як ви бачите. А ось, до речі, друзі, дивіться, дубовиків вищини трудневої немає, тому буде ось реклама Дергачі, вощіна Дергачі ВВ-100. Ось вони роблять, також у них дуже гарна якісна вощіна. Ось ми замовив я вощіну саме трутову. Бачите, тут і вальці все є, і телефони, ось кому треба. Це буде вже, бачите, реклама ВВ-100. Дивіться, я вам покажу, що це за вощіна і на що ми її взяли. Діло в тому, що дубовики не роблять трутову вощіну, і ми звернулися до АВВ-100. Це, якщо не помиляюсь, 850 гривень коштує пачка. Бачите, така красива вощинка. Трутнева вощина. Це ми для вивода маток. Для трута, для вивода. Не знаю, на вулиці погода не дуже така гарна, але вощина з трутневою коміркою. Будемо робити, нам вже ж потрібно, так як ми виводимо матки, потрібно, щоб матки з кимось облітувались. Для цього ми вирощуємо трута. Так що якось так, добре, понісся і пішли працювати далі. Друзі, ну ось на цьому місці, де я зараз знаходжусь, ось саме ось тут, бачите, ми вже тут розчистили, тут були чагарники, кущі ззаді мене, тут ми вирізали все це діло. Все це ми тут розчистили трошечки. Тепер весною ми загонимо сюди бульдозер і розрівняємо тут площадку. Ось на цьому місці планується будівництво господарське для цеха і так далі. Ну, а якщо кому цікаво більше, то ось в самому цьому оголочку буде будинок, так сказати, в кущах. Ну, ми зробимо його таким гарним, що все там буде добре. Так що, ось отак, бачите? У нас тут є вже електричний стовп, яким ми будемо проводити світло. І отут у нас буде з часом знаходитись будівлі. По плану оце дорога, по плану тут буде заїзд, прям до воріт, в якому буде вигрузка йти меду і так далі. Ось отак воно виглядає з дороги. Це так, кому цікаво. Так, Славена, ну покажи, що тут у нас, що ми робимо людям. Так, відкриваємо, друзі, наш. О, бачите, вилізли наверх, тому і розповзлися. І навіть він є невеликий, бачите, випорожнення. Тому краще положити канді, гірше від цього не буде. Ну, походу, вже є розпліт. Ми не будемо лізти туди, просто положимо та і все. Так, а ну де, глянемо, давай, виборочно. Ось ще тут з краєчку зелений. О. Тут на низу сидять. Вон вони. Так. І там вони сидять. В принципі, нормально сидять. Ну, канді їм не завадить. Да, Славен? Лайфхак для пасіки. Давай, що за? Уголок, і пчола не давиться так дуже. О, який в тебе лайфхак. Зрозуміли, друзі, Славік завертає ці вугли, кути, і типа канді піднімається. Так, добре, ніколи знімати відео. Трошки показали, як воно є в нас в цьому. Тому не будемо дуже. Нема часу, бо це все треба нам розложити. Дуже багато роботи. Беремо ми, друзі, канді і просто, Славі, покажи, як ми його. Просто поперек трошки робимо полоси, щоб канді не потекло, воно ж так буде, рамки, да. І бджолки тут самі візьмуть, якось так. Це Славен. Чуєш, Славен? Там кажуть, що ти на мене батрачиш, я мільйонами ворочу, а ти безплатно батрачиш. Так, у нас же сімейний бізнес, як би сказати. Поняли, друзі, у нас сімейний бізнес, так що, якщо ви про нас нічого не знаєте, то не кажіть дурниць. Вон Славік працює не безкоштовно, як то кажуть, для підтримки трусов я йому даю трошки грошей. Ну,
Ось, до речі, це не виправдання, це просто, я кажу, для тих, хто, як його, хто нас не знає. Ось я собі купив автомобіль, це я мог продати, але я його подарував Славіку, щоб він на ньому їздив. Потім, все, що на тачку Бакфаст, я подарував тачок Бакфаст Славену, і всю продукцію, матки, пилок, мед, Славену тримає в свій карман, оцей широкий, а ну покажи. Оцей? Йоме, та там пусто. Коротше, друзі, сушилка, в нас там, я, можливо, покажу, сушилка. О, бачите, як розлетілись. Тоже, бачите, сіли з боку, вийшли наверх. Сушилку, яку у нас, три сушилки, дві працює у нас тут, і одна сушилка працює на точку Бакфаст. Тому, друзі, все у нас нормально, не потрібно писати дурниць про те, чого ви не знаєте. Все, пішли ми працювати далі, трошки оправдався. А може не оправдався, як то кажуть, дурному не докажеш, розумний розуміє і так, а дурному і хоч ціле речення прочитай, і йому це не докажеш. Все, коротше. А ще, друзі, вирішив зняти для вас і цей маленький сюжет. Везу зараз своїм знайомим пакуночки-подаруночки. Я зупинюсь і вам трошечки покажу, що це за пакуночки-подаруночки. Це, в принципі, мед, пилок, медове вино, крем-мед там з горішками. Кому і навіщо я це роблю, везу. Це все, друзі, розумієте, якщо ви хочете, щоб у вас все було добре, щоб до вас, як то кажуть, люди ставились добре, то і ви повинні ставитись добре до людей. Тобто десь подякувати, десь віддячити, так сказати, підсластіть відносини. Тобто підсолодить відносини. Ось і все. Тому зараз їду в сільську раду і завезу пакуночки, які я обіцяв людям пригостити, тому що, ну, навіщо це все? Це не корупція, це не підкуп. Це просто подяка за те, що люди, я знаю і знав, що ніяких не буде проблем, що я подам ці документи, до прикладу, на дотацію, і що вони нікуди не пропадуть, і ніхто їх, як то кажуть, довгий ящик не відложить. Тому якось так. Тому даруйте подаруночки, щоб було відносини добре. Підсолоджуйте відносини. Так, друзі, покажу вам подаруночки, пакуночки. Ось так я попакував. Красиво отакі по бумажні такі сумочки. В них є пилок, там бачите, медовуха, пилок, медок. Тому все було добре. Все, поніс я. А ну покажи, куди ти що ложиш. Та ще не ложив. Ну давай, давай, показуй, бо нема коли. Ось, друзі, бачите, сидять хорошо. Я думаю, що дивіться там, скільки меду у нас. Сидять спокійно, проблем немає. Ложи, Славі, Канді. Так, я на свій ряд пішов, подивлюсь, що тут. О, і тут добре сидять. Що ми робимо, друзі? Ось я підготовив. Слава, можеш положити Канді сюди? Бачите, незручно і знімати, і треба або займатися блогінгом, або на Славі положи, або бджолами. Ось і все. То чому ми в сезони не знімаємо? Ну, так. Ось, дивіться далі. Славен, що тут у нас сидять спереді, ось у нас льоточок. Всі сіли, бачите, спереді. Ну, все добре, все добре. Я повторюсь, можливо, комусь і не потрібно це Канді, але лишнім не буде. Кому потрібно, візьмуть, кому не треба, не візьмуть. Бо у нас кажуть, якщо ложиш Канді, все, ти поганий пасічник. А я вважаю, навпаки, краще хай перебдеть, чим не добдеть. Отак, правильніше. Так, ложу камеру і побіг працювати далі. Так, друзі, проблема була, світло у нас горить. На стовбові постійно, там стоїть датчик, який сам включає, виключає світло в нас. Тобто, якось так. І хочу так вам швиденько показати. Є в нас отакий відеонагляд. Отакий.
все фіксує, все показує в нас в онлайн режимі. Тому пасіка наша, як то кажуть, під присмотром. Плюс собачка, плюс сусід і так далі. Закінчили ми розкладати канді Славеном по всій нашій пасіці. Ну що я вам скажу, є сім'ї, де сидять дуже прям добре, сидять спокійно. Є сімейки, де слабенькі. Ну і є, я вам скажу навіть більше, в одному ряду 6 підряд пропавших, тобто пропали. І видно, що і сильні. Будемо розбиратися, чому. На кліща не грішу, бо у нас з кліщом проблем немає. Ну, в принципі, щось десь не то. В принципі, все добре, нормально. Я вважаю, що нормально. Оце так. Так, друзі, а це ми тут тепер розкидаємо канді по цьому точку. Ось, вже ми сюди положили канді, але тут покажемо вам підкришник у нас. На, Слав, бросай ту. Що ти робиш? Та ну пленку, це ж вітер. Так, друзі, розлажуємо канді. Там у нас трошки вийшла, так не подивились, і на підкришнику сиділи бджоли, бо підкришник теплий. Тому багато бджіл осталось на підкришнику і струсили. Бо лежили в канді. Славік хотів і не лежити туди, але вирішили, що краще положити, хай буде. Тепер ось ложимо, тут також ми положили вже канді на дереві. Ось, бачите, сидять так само спереді, все добре, проблем немає. Тут же ж дивіться, друзі, зараз покажу вам. У нас сітка на все дно. Ось зараз, бачите, як вона. Сітка на все дно, тому проблем нема ніяких. Ну і тепер ми розкидаємо це все далі по всіх вуликах. Все, на цьому погода дуже портиться, на цьому будемо закінчувати і швидко розкидувати. Так що, до нових зустрічей. Так, друзі, це я в свої закрома зайшов, хочу показати вам. Придбав бочки отакі сірі, сині і зелені. 7 бочок ще докупив в цьому році, тому на 2 тонни меду ми повинні вкачати більше. Є ось такі, я позичав на 60 кг, такі бочечки прикольні. Не важкі на спину, але прикольні. То в цьому році вийшло, що ми на дотацію, 60 тисяч гривень за дотацію ми потратили на бочки і на шестирамочники. А, друзі, чого я сюди йшов? Хочу вам показати, багато хто запитує про зберігання пилку. Дивіться, в нас є з ГФС отакі тубуси картонні. Вони дуже такі прикольні. В них є такі мішки, ми вставляємо. Ось у нас є мішки, я вам покажу. Ми купляємо мішок. Ось, бачите, такі мішки. Ось вони. Це для засолки. Там я не знаю наскільки. Якраз в мішок. Оцей ми мішок вставляємо. Ось такий тубус. Ось, бачите, тут є. І засипаємо сюди пилок. І потім герметично зав'язуємо. І виходить тут сухо, герметично, якщо потрібно скотчем або з застібкою, там, затяжкою затягнули і закрили. І все, так у нас зберігається пилок. І якщо більш-меншу фасовку, то звичайні відра. І відра засипаємо, герметично закриваємо. І так зберігається пилок. Тому ніяких у нас немає секретів в цьому. У нас тут закрито. Тут темно, прохолодно завжди літом. І от зараз, тому зберігаємо от так. В таких тубусах і в відрах. Це цукор. До речі, це цукор, який ми купляли на заводі по 7 гривень за кілограм. Тому є й такі ціни. Але це ми купляли. Це цукор, який вважається, друзі, не ліквід. Тобто чистять бункера і так далі. Але я вже начебто показував цукор, який можна навіть вживати. Хоча було декілька мішків, що такі дійсно грязні, з такою ржою. Але нічого, бджоли взяли, все нормально. Що вам ще тут показати? Так, кліточки, які я вам показував, ще раз вам покажу. Дуже класні кліточки, ось ми затарились, коробків багато. Тому якось так, це наші
донні полкозбірники, це лисонівські решітки, які ми купляли в Парк Плюс. А, і ось кому цікаво, ще в нас є отака плівка, бачите? Але тут вона без... повністю вона порізана на вулики, тобто вона так і продається. Це робить Домітрак Іван, він колись мені, я не купляв, присилав для... на подарунок, щоб я попробував, так сказати, як він казав, що просто по дружбі. Тому я користуюсь, просто ріжемо на вулики кусками і все. Так, ну тут отакий у нас, як то кажуть, бардачок, наші донні пилковловлювачі. У них сітка на все дно, тому якось ось так виглядають вони. Так, і ось якраз зараз собираю, ну так шукаю таке, що знаєте, є там люди, пасічники, які просять чимось допомогти, хто просить грошима, хто просить інвентарем. Ну, чим є, ось, до прикладу, це ж мені присилали хлопці з Дніпропетровська, які кліточки я купляли, от, і вони присилали, щоб ми подивились, ну, людям показали, прорекламували, спробували. Але так як в мене донні полкозбірники, ось я воростоп свіженький до 2022 року положив хлопцеві оці пилкозбірники. Ну, тобто, як то кажуть, вони мені не потрібні, але не хочеться, щоб вони валялися, тому відправлю хлопцям, які, як то кажуть, потребують це на дно. Ну, тобто, ще щось поназбирую та повідправляю. Так що, якось так. Наші дерев'яні вулики. А ось у нас, бачите, запаси ще дніші є скільки. Тому в нас є куди розширятись, тому і будемо розширятись. Ну, якось так. А, ще ось тут у мене є багато хто там. Це до мікронуклеусів рамочки. Я там отак покажу. Чим ви косите траву на точках? Ось цим отакою штукою ми її косимо. Бензинова, я не знаю, не пам'ятаю, як вона називається, Hyundai. Ну, для високої трави то така слаба, а якщо, так сказати, вчасно косити, то все одно добре. Ось насосна станція, яку ми качаємо, перекачуємо сироп. Ну, багато тут, що у нас є в закромах. Біхаус вулики, дуже багато. Розгардіяж, вощина. Вощина, ну, коротше, все як є. Оце такий у нас получився, получається бложик. Он Славен там щось видивляється. Славен, для нашого блога інтерв'ю даш? Друзі, ми закінчили роздавати канді на точках. Пішов дощ, погода не дуже така. Передають похолодання знову. Славен, ну розкажи, як тобі живеться в рабстві? Нормально живеться. Ну, всі кажуть, он ти як бомж ходиш. Та я ж роботаю. Та ну, ти должен работать в галстуки. Бо кажуть, он він бомж ходить, щоб я тебе хоч не обіжав. Та ні. Ти хоч на камеру людям скажи, що ти не в рабстві, щоб тебе ніхто не їхав, бо люди надумають їхати виручати тебе з рабства. Та ні, все нормально. Все нормально? Яке рабство, бо що? Так. Друзі, ми друг друга не обіжаємо, як то кажуть. Так, оце в нас літня кухня, яку я мало де показував. Отак вона в нас знаходиться. Телевізор у нас тут, холодильник. Ну, отак у нас. Тут у нас двохповерхова кроватка для діток. Тут диванчик. Ось сушилки, одна і друга, якою ми сушимо. І третя сушилка, яку я подарував брату. Брату, оцьому брату, якому ви кажете, що він в рабстві. Ми сушимо, тож мені тут вистачає цих двох сушилок, а Славік суше на точку Бакфаст. Сушилки бомба, прорекламую їх в 23-й раз, чи в 25-й, чи в 40-й. Якщо вони класні, то вони класні. Знаєте, друзі, хтось каже... Ми там, я сказав, що того пилку збираємо, то цей, що я хотів сказати. Я кажу, друзі, ну якби, ну, у нас би не було однієї, другої, третьої сушилки. Хтось там каже, шестирамочники погані, да, Слав? Ну, да. Нас би ми їх не купляли кожного року по 100 штук. Так що, якось так. Ось дивіться, у нас що тут є. Із Сербії бджілка. Це друг Денис Фадєєв мені подарив, прислав. Був в Сербії. Знаєте, скільки коштує ця бджілка? А ну, покажемо чи ні? Ця бджілка коштує 5 євро. От кажуть, у нас
все дорого. От в Сербії 5 євро бджілка, така значок. Ось вам. Для диких бджіл показував? Кого? Для диких бджіл. Так, да. Це для диких бджіл у нас. Це ми літом їх вішаємо на забор. Ну, в принципі, якось так. У нас тут багато чого є такого цікавого. Дуже такі класні, красиві речі. Це в бесідку нашу. Так, ну, якось так. Все, тут ми закінчили. Бложик вам зняли. Все плюс-мінус показали. Друзі, оце ж я там був заікнувся, як то кажуть, про будівництво. Бачите, які в нас тут умови? Не дуже якісні в плані того, що ми тут діти зі мною постійно літом на пасіці, дружина. Ось можу вам показати, як є. Тут ми живемо, бачите, хата валиться. Тут у нас столярка, вже не буду її відчиняти. Там столярка. Отут у нас сотохранилище, що ми зробили. Там, бачите, у вуликах там ці яких корпуси з рамками, з сущу. Що ще вам показати? Тут у нас ці яких воскотопки, насосна станція, яка воду нам подає тут. Ну, в принципі, якось так. І ось дивіться, літній душ, бачите, оце в таких умовах у нас. Літній душ, тому хочеться, ну, я то хлопець можу, як то кажуть, і в літньому душ. Я дружина, хочеться, щоб було все комфортно. Тим більше, що багато до нас приїздить сюди друзів, знайомих. І, ну, більше то чоловіків, але є і жінки, яким, ну, потрібно комфорт. Тому хочемо зробити, побудувати більш якісні умови. Тут у нас дошка на вулики, трошки снігом замело. Ну, немає. Коли немає цих, яких, друзі, приміщень господарських, то воно не дуже, як то кажуть, ну, треба будувати. Ось у нас інтернет на пасіці ми провели. Кому цікаво, ось покажу. Оце інтернет, щось близько 3000 ми заплатили за нього. Тут, в принципі, нормальний інтернет. А ось так я зараз вам покажу плюс-мінус відеонагляд. Отак покажу, тут зараз на 3 камери наключено. Там можна збільшувати, зменшувати, ну все можна подивитись. Пишеться в онлайн-режимі. Відеонагляд. Тут куча всякої фігні. Є Wi-Fi у нас на пасіці. Ну, тут багато, трошки безлад. Навіть отак покажу ось медочки. Відеонагляд нам обійшовся в 10 тисяч гривень. Але я можу подивитися в любій точці, так сказати, світу на свою пасіку, яка в онлайн-режимі. Тобто все вона пише там постійно. Ну, якось так. Так, друзі, а тут у нас ось маленькі ще купівля така. Ще додали ми в цьому році 100 шестирамочників. Тому так сюди завезли, вони ще там десь. Так що отримали дотацію 60 тисяч гривень, в яку мало хто вірив. А хто вірив, той молодець, ті всі отримали. Ось ми отримали 60 тисяч і придбали ще плюс 100 шестирамочників Apex на рутівську рамку. Ось Славік собі ще взяв турецькі мікронуклеуси. Тому трошки потрошки розширяємося. Ось ці отакі турецькі, бачите, вже пофарбовані. Так що якось так. Так що розширяємося, працюємо далі. Так, а тут у нас, друзі, сітка просічно-витяжна 2х8, оцинкована, завод Фрунзе. Ось придбали сіточку, ріжемо на шестирамочні вулики, потроху розширяємося, бо в планах, як я вже казав, є збільшення одного із точків, із 120 точки, сімей на точку, на 360. Тому готуємося. Готуємося. Вон Славік зробив буржуйку. Ну, це вже на слідуючий рік дороби. Так, оце такі справи. Поїхали далі. Так, а ось так у нас зимують наші шестирамочники. Ну, і в дереві.
у Славіка Бака стану, що він тут загляне. Хоч одну, хоча ще зараз. Ой, я не відкрию, Слав, допоможи, будь ласка. Покажи хоч один. Примерзли. На дворі зараз мінус 4. Та ми не будемо заглядати, хоч один отак. Ти вже положив канді, Слав? Де лежив, де не лежив. Ага. О, є тут. Льоток же щось. Та я зрозумів, льоток у нас тут. І бачите, і бджоли, друзі, сіли у нас з льотка ось. Ось, бачите, сидять. Все добре, так, Слав? Ну, дай Бог. Ну що, не будемо тоді відкривати. Бо, бачите, погода не дуже. Так, ну що ж, друзі, попрацювали ми плідно. Славко вже поїхав додому. Розложили ми канді, трошки попрацювали. Так сказати, висновки. Все добре. Є, як на шестирамочниках, трошки там близько 8-10, по-моєму, ну максимум це 10. Я не рахував, я знаю, що в одному ряду 6 підряд пропало. І там декілька, ну десь близько 10 пропало шестирамочників. Де були дійсно слабенькі, тобто вони слабі, бо їх було, потрібно було об'єднувати. Я не об'єднав. В принципі, і по сім'ям, а що по сім'ям? По сім'ям теж, в принципі, в цілому нормально. Є такі сім'ї, де ми не лежали канді, бо ну, видно, що не потрібно. А є де сім'ї, що дійсно канді потрібно було положити. Декілька сімей теж, повноцінних сімей, які в дереві, також є, так сказати, пропали. Вина, це, звісно, скажу відразу наша, бо там є сім'ї, які видно, що мед закінчився, а вони вліво-вправо не пішли, в принципі, дійшли до задньої стінки. Ну, трошки треба було раніше проконтролювати чи положити канді, тобто збоку мед був, а там, де вони сиділи, не було. Розбору гнізда я не робив, там чи є розпліт, чи нема, тому якось так. Ну, в принципі, оце все. Якраз покажу вам, ось дощ іде, покажу, бо також питали багато. Бачите, друзі, там дощ попав на цю, на стекло, на скло. Це вже 3 роки наша табличка. Робив нам її Віталік з Полтави. Уже 3 роки, в принципі, трошки вицвіла, вигоріла, але все видно, все чітко, тому прикольно. І також там ми робили ці, як їх, банери. Віталік теж нам їх робив. Зараз я вам бігом отак пробіжусь, щоб не забирати у вас часу. Або так пройдусь, щоб забрати у вас часу. Ось отакі банери. Теж робив Віталік. Вони невеликі, в планах є тут, ну, ось такі, декілька банерів у мене. Віталік нам зробив, за що йому дякую. Ну і ось є на цьому заборі також. Тут практично сонце світить з самого ранку і практично аж за обід заходить сонце вже туди в нас. Весь день світить, тут більше вигоріло, але все видно, обережно бжоли, все це видно. Тому вже 3 роки чи 3 сезони нормально, можна замовляти у Віталіка. Так, ну що, друзі, все. Дякую вам за те, що передивились цей наш відео-блог-влог. З вами був Іван Фабро. До нових зустрічей. І що ще? Хотів, друзі, вас запитати на кінець. Дивіться, в зв'язку з цими хейтерами і так далі, я на них не звертаю увагу, мені все одно, але хотів би запитати. В майбутньому я планую там на задньому плані будувати господарські будівлі і будиночок для відпочинку. Тому хочу запитати у вас, чи потрібно це знімати? Як це знімати? З просто картинкою чи розповідати по цифрам, скільки це коштує і так далі. Це проєкт, скажу відразу, на 3 роки я розраховую, бо ну, є свої плани і цілі. Тому хочу запитати у вас, якщо це вам цікаво, знімати вам чи не знімати будівництво господарських будівель і будівництво пасічного домика, так сказати, біля лісу. Якщо цікаво, підтримуйте. Кажіть, знімати чи не знімати, бо там будуть багато питань по стосовно землі.
звідки взялась земля, стосовно забору, ось навіть бачите на задньому плані, це житочок, він огороджений в нас сіткою. Я, в принципі, можу це все розповідати у майбутніх наших блогах, блогах-влогах. Тому, якщо цікаво, ставте лайки, підтримуйте своїми коментарями, пишіть, потрібно це чи не потрібно, і так далі. Будемо знімати. Все, друзі, до нових зустрічей, з вами був Іван Фабро, пока!